Вітаю усіх, хто нас дивиться. Інформаційні війни в історії України – це тема сьогоднішньої нашої розмови. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету. Отже, на сьогодні говорять про те, що ті інформаційні війни, які відбуваються проти України, насправді не є новими. І в історії є достатньо прикладів, як вони працювали і які були наслідки. Чи маємо аналогії? Ми не тільки маємо аналогію, ми маємо чітку інструкцію, як себе діяти, як себе поводитися. Я хотів би про це сьогодні поговорити, але технологія, яка сьогодні застосована в інформаційному плані проти України, вона направлена зламити суспільство і поширити вплив спочатку інформаційний, а потім економічний вплив на територію. Битва за ринок на території України. Ще китайський полководець Сунь Цзи радив своїм воєначальникам розкладати все хороше, що мається в країні нашого супротивника, залучати видних представників вашого противника в злочинні підприємства, підривати їх престиж і виставляти в потрібний момент на ганьбу громадськості, використовувати співпрацю самих підлих і мерзотних людей, розпалювати сварки і так далі. Тобто, фактично, пряма інструкція, як діяти в умовах захоплення чужої території. Ми маємо заяви, зокрема, очільника Російської Федерації. Він згадує теж історію для своїх інформаційних технологій і згадав про Новоросію. На жаль, історія завжди була предметом і інструментом боротьби, і ідеологічної боротьби. І, на жаль, вся історія України, вона складається із величезної кількості міфів, і нам приходиться постійно боротися з цими міфами, якими старими і зараз новими. А те, що зараз робить Путін і його пропаганда, треба чітко бачити і розуміти. Їхнє основне завдання – переконати світову громадськість і свою суспільство в першу чергу, що Україна як держава ніколи не існувала – і не може існувати, що це зібрання невеличких клаптиків різних народів, які жили в різних державах і мають різну ментальність, і вони не годні жити разом, бо вони всі, і Захід, і Схід, і Південь, вони не можуть жити, бо їх немає нічого, що їх могло б об'єднувати. Ну, тобто, інший політик, теж російський, звернувся до урядів, мовляв, давайте заберемо по частинах. Я хочу сказати... Тобто це сплановані провокації. Так, так. Я хочу сказати, що ми зіткнулися з дуже складною схемою. По-перше, тисячі фахівців високого класу в російській державі працюють багато років, ніколи не припиняли. Ще і за часів Російської імперії, я знаю, працювали. Під час Першої світової війни, Другої світової, були зроблені цілі відділи, де тисячі людей працювали, відділи пропаганди. Кілька років назад були відкриті магістратури, аспірантури, де готували і готують фахівців високого рівня, маніпуляторів громадською думкою, які ведуть активну війну. Ми її не бачимо, але ми зараз побачили її просто вияв. І ми повинні розуміти, що в цій війні ми сьогодні дуже серйозно програємо, тому що ми не маємо підготовлених фахівців, які можуть вести таку війну з таким серйозним супротивником. Але з ним можна вести і можна перемагати. І можна перемагати. І історія нас чогось могла та навчити. Якщо можна, звернемося до історичних фактів. Я б хотів би перш за все сказати, що завжди на ідеологічну інформаційну складову звертали увагу, на психологічний, психічний тиск противника. Чому так сталося? Кожна людина, вона складається, скажімо, живе в двох світах. Один світ матеріальний, ми закладені генетично, маємо той код, народився, розмножуєшся, помираєш. І другий світ, в якому ми живемо, це світ наш віртуальний, наш внутрішній світ. І ось, якщо матеріальний наш світ духовний, верніше, матеріальний, ми можемо прикрити щитом, то цей світ нашої свідомості, на що
направлена ця ідеологічна боротьба, ми закрити нічим не можемо. І тут якраз з метою маніпуляції суспільством завжди було бажання ось тут перепрограмувати в голові, посіяти якийсь страх, посіяти якусь невпевненість для того, щоб людина не могла через емоції приймати якісь правильні рішення. В історії є дуже багато прикладів. Ну, наприклад, київський князь Святослав, перш ніж йти в похід, він казав: «Іду на ви». Це була типова психологічна атака, що я вже йду, ви чекайте. Далі Чингисхан, допустимо, коли завойовували монголо-татари Україну, в тому числі, вони робили таким чином: ввечері, вночі Чингисхан давав завдання, запалювали не один факел, а три. Розпалювали багато багаття, показати противнику, що у нас тисячі, значно більше, ніж є. Далі до стріли причіпляли якісь такі пір'їнки, які зробили шалений звук неприємний, і інші методи психологічної війни. У нас дуже багато було різних, навіть інформаційних. Ну, наприклад, коли йшов процес, скажімо так, підкорення чи завоювання Великим князівством литовським українських земель. Вони дуже красивий меседж дали українським князям про те, що ми старого не ламаємо, нового не вводимо. І українські князі їх підтримали, але в кінцевому результаті, хоча це було і вигідно теж українському суспільству, але в кінцевому результаті вони побудували свою державу, яка потім стала і війшла, скажімо, в період Речі Посполитої. Взагалі все середньовіччя, воно було під егідою релігійної боротьби. Саме слово «пропаганда» з'являється тоді, тоді з'являється таке поняття, як пропаганда. Я би так сказав би, що з кожним роком, як тільки інформація пошвидше поширювалася, тим швидше зростала роль інформаційної війни, яка грала складову в психологічній війні. От яскравий приклад Мазепи. Коли Мазепа в 1709 році переходить на бік Карла XII, Петру І не треба було дуже багато зусиль на те, щоб українське суспільство переконати, що йдуть католики на окатоличення українського населення. І за Мазепою пішло тільки всього 300 козаків козацької старшини. Вони його не підтримали. Він програв психологічну війну, він програв інформаційну війну. Бо перед тим не мав змоги провести підготовку. Так, я б навіть так сказав би, що це дуже складний процес. Тут треба сказати, що за один день такі міфи не формуються, і це від покоління до покоління. Не випадково Гітлер, коли прийшов до влади, і разом із Геббельсом вони озвучили формулу: той, хто керує школою, і той, хто керує засобами масової інформації, той керує суспільством. Тобто той може маніпулювати суспільством. В школі нам закидають якісь певні історичні аналогії, історичні факти. Ми всі по-різному вчилися в школі, але ми його сприймаємо як абсолютну істину шкільну. І потім, якщо нам от зараз на Сході дуже багато людей неправильно інтерпретують ті позиції, які сьогодні відбувають. Ну, наприклад, закинули їм ось цю ідею про те, що бендерівці йдуть, всіх будуть різати, вбивати. Тобто вони в школі колись десь вчилися, оте покоління, що це бендерівці, які різали там мирних громадян. І сьогодні переконати це покоління дуже важко. Тобто тут грає вже не раціональність, а емоція. І ця емоція підкріплена отим глибинним знанням. Для того, щоб це переламати, треба буде не одне покоління, або, скажімо, не один рік для того, щоб переконати спокійно і нормально, переконати в цій ситуації. Зрозуміло. Якщо ми візьмемо от ті війни, в яких Україна активно була активною стороною, ми маємо там схожі технології, які застосовуються сьогодні? Та ми маємо дуже багато. Я опускаю взагалі середньовіччя, бо там теж свої методи, форми були, роботи. Для мене дуже важливе 20-те століття, бо тут і Перша світова війна, і Друга світова війна. І одним із перших вагомих прикладів радянською владою пропагандистської техніки було заперечення Голодомору. І це була велика брехня в той час, коли в Москві, взагалі в Радянському Союзі були гулаги, вони намагалися звинуватити іншу сторону.
в тих подіях, які відбувалися. Ну, я б хотів би от на деяких прикладах, скажімо, такої активної пропаганди, і була і позитивна пропаганда, і негативна, там вона має сіра, біла, і різні види, підвиди. Ну, наприклад, під час Першої світової війни в 14-му році практично в кожній армії воюючі були створені ідеологічні відділи, які займалися тільки пропагандою. Тут, як правило, люди дуже вірили писаному слову. Листівки, брошури. Знаєте, до чого додумалися? Взяли, наприклад, я не пам'ятаю, то, здається, французи зробили, чи британці, написали листи з фронту. Але підробили папір такий же самий, навіть колір чорнил. І розкидали серед німецьких солдат. Ті повірили, що це є справжні листи, і відсилали їх за адресатами навіть. Але це була пропагандистська кампанія, яка показувала те, що треба здаватися, що треба там не воювати. Винайшли під час Першої світової війни гранату. Агіт-снаряд, коли це все розривалося і розкидалися ті листівки, в цей час використовувалися гучномовці. Взагалі, Перша світова – це теж окрема тема розмови по агітації. І саме після Першої світової війни починають оці психологічні методи розробляти, як їх діяти. Ну, а Друга світова війна і Гітлер – це взагалі унікальна річ. Аналогій дуже багато. Ну, наприклад, переодягнули німці переодягнули своїх солдат німецьких в польську форму і самі на себе напали, а потім звинуватили польську армію в тому, що вона напала і початок війни. Ми це все знаємо, 39-й рік. Да? Але ми і знаємо про те, що перед 41-м роком, перед 22 червня 41-го року, перед нападом на Радянський Союз, кілька місяців на територію Радянського Союзу було надіслано тисячі диверсантів. Причому готували їх з тих, хто знали мову місцевого населення. Тут були так само і українці, і білоруси, і росіяни. Специфіку. Це були і військовополонені, і агенти інші, які мали завданням сіяти паніку, які мали завданням десь збирати інформацію, передавати цю інформацію. Діяльність цих агентів, диверсійних груп, точно так само ці зелені чоловічки, це нічого нового немає, це невеличкі загони, які діяли під прикриттям, мають, скажімо, вони сьогодні теж, всі вони, чому так тяжко сьогодні боротися? То вони ж всіх український паспорт. Попробуй знайди серед них російського диверсанта. Вони кажуть, ні, ми українці. Українці борються самі з собою. Тобто так само в той час диверсанти були висококласно підготовлені, психологічно. Ви розумієте, в чому проблема? Ми з вами, людина така істота, як соціум людський, він такий прогнозований. Є місця, знаємо, куди вдарити, і ми знаємо реакцію, як ми будемо на це поводитися. Тобто, якщо сьогодні по телевізору показати, що масово йдуть вбивства, відповідний ряд, то реакція людей буде відповідною, і цим можна маніпулювати з метою десь досягнення певної якоїсь мети. Точно такі ж самі відділи були створені у радянській Червоній армії, і точно там тисячі людей, які займалися, і випускали газети, і там розрізнялися ті, хто працювали в тилу ворога, і ті, хто проводили якісь інші заходи. Фактично, от дуже мені ще цікаво, американці застосували дуже інтересну річ. Вони закинули листівку, в якій було написано, хто цю листівку принесе, той отримує можливість в полон, ну, той на пільгових умовах здається в полон. Тобто він буде відпущений, не буде покараний, не буде нести ніякої відповідальності за це. Італійці почали продавати за 600 франків ці листівки. Тобто між собою почали торгувати цими листівками. І виявилося, американці тоді визнали, що от засоби психологічної, ідеологічної війни, вони іноді значно важливіші, ніж навіть військове втручання. Особливо вони це побачили під час В'єтнамської війни. Виявилося, коли підрахували кошти, що щоб вбити одного в'єтнамця, треба було затратити 4,5 тисячі доларів. Для того, щоб, скажімо, підкупити його, треба було 125 доларів. Те, що зараз робиться. Тобто, переважно... тобто, ну, з боку України теж зараз і з боку Росії є та сама технологія, так, зокрема, так, з Росії. Бачимо... Богу дякувати, взагалі, українці 20, теж змогли відповісти. Взагалі, 20 століття в Радянському Союзі було випробовано дуже багато технологій, це називалося активні дії. При ЦК КПРС були зроблені окремі відділи, дипломатія працювала, спецпідрозділи працювали, революції у різних тих, в Африці, в різних країнах, ми ж готували
фактично диверсійні групи, які підривали, революція в Афганістані, наша діяльність в Афганістані. Далі, фактично, після Другої світової війни встановлення радянської влади у всіх країнах, які визволяла радянська Червона армія, воно десь схоже з тими подіями, як відбувалося в Криму. Тобто створювався уряд, імітація того, що люди всі підтримують ці дії, а потім війшли. Зараз ми виявляється, що ні одного факту немає утисків росіян в Криму. Ні одного загиблого не можуть навести, який загинув від того, що був якийсь терор. Зараз уже відомо про те, що картинка була, коли показували російські засоби масової інформації, що правий сектор бігає по Криму, що це картинка зовсім навіть і не з України. Але зараз це вже нікого не цікавить. Путін чітко сказав, це наші була зелені. Була інформація, що маса людей значить, хоче виїхати до Росії, а показували насправді прикордонний пункт України з Польщею. Методів дуже багато, і методів впливу на аудиторію дуже багато. І... Тобто на сьогодні людям все ж таки треба читати історію для того, щоб зрозуміти те, що сьогодні з ними відбувається. Це заспокоює психіку. Ні, це приносить впевненість. Впевненість в тому, що те, що зараз відбувається, можна порівняти з певним дивом, знаєте, таким алкогольним сп'янінням. Все одно ця пропаганда падає, і все одно з'являється потім відчуття, що тебе обдурили. І вже у частини російського суспільства, яке тверезо мислить, з'явилося відчуття, що обдурили. Путінська пропаганда змогла дуже красиво використати перемоги на Олімпіаді, захоплення окремої території чи повернення. У людей з'явилися оцей елемент ейфорії, але насправді проблема не в Україні, а проблема в Росії, тому що там реформи не йдуть. Невдоволення людей постійно зростає. Вони просто технічно це було перенесли. Це так само, як в Німеччині було, в фашистській Німеччині. Да? Коли прийшов Гітлер, і він технічно переніс, що винен в бідах всіх німців, оту образу. Євреї винні, більшовики винні, там інші народи, і воюємо за простір. В даному випадку вони перенесли увагу на Україну, і тут якісь міфічні бендеровці, які загрожують. А насправді спроба поміняти систему – це насправді є загроза режиму, який сьогодні є в Росії. І там величезні проблеми, але нам треба вирішувати свої проблеми. Але в цих умовах ми повинні дивитися, як історія нам дала багато прикладів. І зараз найголовніше для нас – це зберегти цілісність держави будь-якою ціною, можливо, йти на компроміси, можливо, йти на якісь поступки, але шукати, ні в якому разі не здавати територію держави, домовлятися з регіонами, не тиснути, розуміти, що в цих умовах ми мусимо десь дійти до... Бо та пропаганда, вона ж не тільки на Україну йде, вона і на весь світ йде. І я хочу сказати, що історія Росії, практично всю історію України так чи інакше переписала собі, і вона це тиражувала на весь світ. Я зустрічався з істориками з Литви, з Франції, з Британії, які з подивом взнавали про те, що період Київської Русі – це Київська Русь, це Київ. Але міф про те, що Київ – мать городов русських, міфи інші про українців, як про зрадників, міфи, які ширилися про участь українців там, в Першій, в Другій світовій війні. З цими міфами нам ще довго прийдеться боротися, і з цими міфами прийдеться ще... Ну, тут я ще одне хотів би сказати, що основна ідея цієї ідеологічної війни, як не дивно, контроль мозгів, але економічну складову вони мають. Тобто це пограбувати ресурси, економічні ресурси, які є в Україні. Гаразд. Дуже вам дякую за участь у програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.